Добрий день, канал 100 крат. Цього разу бінокль Boots Ascot 7х35. Дуже хороше просвітлення. Японський бінокль. Подивіться, яка якість. В гарному стані збереженому. Дуже якісна річ. Японці вміють робити. Корпус монолітний, тобто тут нічого не відкручується. Воно все тримається купи. Дуже класна штука, майже як новий. Має дефект, має двоїння. Не сильне, але має. Тому зараз я вам покажу, як оптика. Хочу сказати, що оптика повністю чиста. Тобто я оптику чистити не буду. Не потрібно лишній раз витягувати призми, тим більше призми залиті заводським герметиком. Просто покажу, як юстирувати. Юстировка проводиться в цьому біноклі інакше, ніж в інших, так як в інших біноклях в більшості є винтики. Ось вони знаходяться в більшості от приблизно в цьому місці, ну, в цьому місці, наприклад, і, наприклад, в цьому місці. І, ну, регулювати юстировку в такому випадку, ну, як на мене, легше, ніж в цьому біноклі. Щоб в цьому біноклі зробити юстировку, потрібно його частково розібрати. Зараз я вам покажу, як. Розкручуємо цей винт. Далі розкручуємо всередині маленький винтик. Коли ми його розкрутимо, можемо тоді повністю витягнути окуляри. Ось, дістаємо окуляри. Далі розкручуємо ці стовічки, по яких їздять окуляри. Так. Стараюся якомога найшвидше розкрутити, щоб не зупиняти відео. Знімаємо одну кришку, знімаємо таке кілечко, яке тут є. Не знаю для чого. І, як ми бачимо, у нас є призмінний блок. Тут є така пластина, до неї кріпиться отакою скобою з одної сторони і з другої сторони призми. Далі є винти, які кріплять цю пластину до корпусу. А далі є маленькі, отут одна, далі ось третя, друга, і ось тут ще третя є. Маленькі винтики регулювачні. Тобто ми спочатку відкручуємо ось ці винти кріплення, не повністю, тільки чуть-чуть, щоб ослабити. Далі регулюємо регулювачними винтами і тоді затягуємо. Тому, ну, це робиться, мені здається, що це складніше, тому що, щоб це відрегулювати, зараз вам покажу, що потрібно зробити. Ось дивіться, я поставив назад окуляри, але не поставив кришки. І в такому випадку можна чуть-чуть там підкручувати, затягувати і дивитися на якийсь об'єкт на відстані, і так можна від'юстирувати. Ну, а потім, коли у вас вже зображення не двоїть, все монтуєте назад. Буває, що ви дивитеся, і ніби в першу секунду двоїть, а потім раз, і зображення зводиться. В такому випадку все рівно це ще не повністю від'юстирований. Повністю від'юстирований бінокль – це той бінокль, який ви прикладаєте до очей і зразу бачите чітке зображення. Також ще можна перевірити, ну, якщо ви бачите, що так ніби щось двоїть, щось не двоїть, це дивитися на об'єкт в бінокль, але бінокль не приставляти прямо до очей, а тримати його на відстані приблизно 10 см від очей. І одночасно дивитися одним оком вліву, другим оком вправу окуляр.
І таким чином буде набагато легше, зрозуміло буде набагато легше, чи бінокль двоїть, чи не двоїть. Зараз я його вже, він вже від'юстірований. Зайняло в мене це приблизно, не знаю, ну, хвилин 30 сидів, спостерігав за лінією електропередач. Зараз я його зберу повністю і покажу, яка якісна картинка. Бінокль дуже-дуже класний. Хоча 7 крат, але там, знаєте, ну, нема 8, але можна сказати, там хоч 8 крат, бо дуже чітка, насичена картинка і приближає дуже класно. Так. І ось, гляньте, бачите, пташка сидить. Наскільки якісна картинка. Ну, вам здається, що по боках об'єкти вигинаються, ну, об'єкт вигинається, ну, це через те, що зйомка і ведеться на телефон. Коли ви дивитеся, насправді цього немає. От юстірував я на цю лінію електропередач. Ось так. Ну, отже, ось такий бінокль. Тому можете знайти його на OLX. Там будуть вже фотографії в темну пору зроблені за нього. Просвітлення. Тут бачите фіолетовий відтінок. Дуже, дуже класне просвітлення. Дивився минулої ночі. Ну, просто очима так не бачиш все. Ну, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Можливо, цікавить моя думка про якісь біноклі. Якщо я їх тримав в руках, можу розказати. Всім дякую.